Шапаренко м'яч зберігає у грі, який момент виникає після цього. Передача під удар Сидорчук, удар 1-0, стає рахунок, Сергій Сидорчук забиває. На 52-й хвилині зустрічі відзначається капітан Динамо забитим м'ячем. Забиває Сергій Сидорчук. Дуже потрібний м'яч для Динамо, враховуючи перебіг подій на полі. Ну і зараз дуже цікаво подивитися на те, яким чином будуть працювати футболісти Минає. Минає багато в чому грав по рахунку. І, власне, доки рахунок влаштовував Минає, то можна було дозволити собі діяти саме подібним чином. Зараз же Минає має відіграватися. Як буде грати команда Василя Кобіна? Чи не найголовніше питання? Ну і прекрасний удар Сергія Сидорчука. Вже забуваючи про те, як буде грати Минає, дивимося і насолоджуємося ударом капітана. Динамо 1-0. Стає рахунок. Мір Челческу все одно знаходить привід для незадоволення діями своїх підопічних.